дуже єдиніти дихатним маючим. І ось те, що я говорила, запущена і вже група та, що ще в 2012 році була заборонена використовувати її, малися і ще в 2012 році ліквідувати. Вона працює, димить прямо нам у двір. Фабрика Темп 3000 нас травить чадним димом. Учора летів чорний дим, сьогодні летить сіро-білий. Ми комісією тут зібралися і ось визначилися. Не зрозуміло, куди оці вихлопні труби виходять. Тільки що інженер головний сказав, що воно просто виходить на двір. Тобто немає ні фільтрів, ні труб із цих. Ми просто побачили, що вони є. Це одна труба, потім ось є друга, може і ще щось є, я не знаю. Тут закриті двері і є, тут то теж витяжки, ось. Там далі є. Вони просто виходять на вулицю. Ні димаря, ні немає ніяких фільтрів. Просто оці всі хімікати із цього агрегата виходитимуть у повітря. І все буде розповсюджуватися, розпорошуватися прямо нам на вулиці і в наші домівки. Мешканці прилеглих вулиць, що межують із фабрикою ТЕМ-3000, неодноразово збиралися на протести у захист свого життя і здоров'я. Фільм те, що відбувалося ці пів року. На жаль, час від часу ми це потерпали багато років. Ось ще хотіла вам показати. Зібрали ми за збереження нашої екології в місті, зібрали 227 підписів. Це ті люди, які хочуть жити в чистому охайному місті. Я підготувала прес-реліз, ось тут можете взяти, щоб ознайомитися краще. Зараз я хочу дати слово нашому депутату Ані Скороход. Вона ще вам розповість ще одну сторону цієї проблеми.